У селі Баворів Великої Гаївської громади попрощалися із 41-річним захисником Степаном Гевком. Біля будинку чоловіка священики відправили панахиду. Віддати шану односельцю прийшов житель села Баворів Мирослав Дорош. Розповідає, до повномасштабного вторгнення Степан працював на різних роботах, зокрема, деякий час був лісником. У 2022 році чоловік пішов захищати Україну. Тут, як почалася війна, то він пішов добровольцем. О, він мисливець старий, добре стріляє. О, він з нашого колективу, ми разом ходили на полювання. Дуже добра людина, співчуває кожному, може допомогти в біді. Ну, такий, ну, життєрадісний, в колективі дуже відповідальний. На похорон побратима прийшов Анатолій Радомський, заступник командира взводу, в якому служив Степан Гевко. Рядом були наші були савокопи. Пройшли ми з ним. Ну, що сказати можна? Боєць дуже хороший, який нічого не боявся і все виконував свої обов'язки. Як повідомив офіцер Тернопільського районного центру комплектування Святослав Трущак, молодший сержант Степан Гевко служив радіотелефоністом польового вузла зв'язку, боєць захищав Україну на Запорізькому напрямку. Загинув Степан Гевко 12 листопада. Серед священиків, які відправляли панахиду, отець Ігор Кузик. Каже, зі Степаном Гевком вони навчалися в одному класі Баворівської загальноосвітньої школи. Сиділи за одною партою. Він був завжди енергійний. Енергійний і такий дружелюбний. Виконав свій довг перед Україною. Вірним був присязі. Вірним кожному з нас, як друзів, однокласників. Завжди ми були такі єдині. Хоча ми роз'їхалися по різних місцевостях, але завжди та любов ніколи не пропадає. Ми сьогодні похоронили тіло, а душа жива. Максим Сказків, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопільщина.